Музей історії Дніпра нещодавно засновано у нашому місті. Що побачать відвідувачі та коли це вже можна буде зробити? Дізнаємось від гостя, який прийшов до нашої студії. Це Євген Хорошилов, начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Дуже раді вас бачити, пане Євгене. Вітаю вас. Тож, можна вже сказати, що ось такий музей, музей історії Дніпра, він з'явився і є у нашому місті, можна відвідувачам побачити, що там буде, чи поки що ні. Поки що це невідомо, коли станеться. Дійсно, ми провели дуже таку велику роботу. Ініціатором створення цього музею свого часу виступив міський голова Борис Філатов. І сьогодні музей на 100% готовий задля того, щоб розпахнути свої двері для відвідувачів. Але ж ми чекаємо на завершення відповідних карантинних обмежень, щоб вже мати всі можливості для презентації цього музею у містянам та його гостям. Доступі. Так, звичайно. Щоб у вільному доступі можна було вже побачити, насолодитись колекціями і щоб було менше обмежень. Так, насправді, бо зали є, але ж ми всі розуміємо, що потрібно подивитися, можливо, щось взяти до рук, так, тобто насправді цей музей потрібен нашому місті. Але ж ми всі знаємо, що є музей Яворницького, так, це дуже такий серйозний музей, який давно вже засновано. От як ви вважаєте, ось цей муніципальний музей, він якось буде перегукуватися з тим, що там буде в колекціях, чи ні? Ще раз хочу підкреслити, що актуальність та необхідність створення такого музею, вона обумовлена, по-перше, тим, що в колекціях Національного історичного музею імені Дмитра Яворницького немає акцентованих експозицій, які стосуються Екатеринослава, Дніпропетровська, Дніпра. Тобто, взагалі розглядається певний придніпровський регіон і певна увага приділена нашому місту. Це по-перше. По-друге, створення такого музею – це іміджева річ, це, звичайно, новий туристичний магніт, те місце, яке дійсно буде відвідуване туристами, може саме задля відвідання нього будуть приїжджати гості з інших міст, та й певні патріотичні почуття виховувати у містян, у дніпрян. Тобто актуальність його створення нам дуже потрібна зараз, так? Потрібна. Тобто ми не можемо сказати, що один може музей перебити інший. Ну, чим більше звичайно, їх буде в нашому звичайно. Місті, тим краще. І якщо там будуть колекції, наприклад, пов'язані з сучасністю, так, з тими подіями, які вже були у нашому місті, і чим більше їх буде, то тим більше це буде збагачувати тих людей, які зможуть насолодитися, прийти, подивитися, що там буде. Абсолютно. З приводу того, як поновлюються колекції. Це завжди проблема, бо знайти щось цікаве, і щоб воно насправді було цінне, і щоб залишити вже в музеї, то тут дуже велике питання. Як з цим питанням одразу було при створенні музею? Дивіться, міський голова одразу окреслив підхід при створенні музею. Це народний музей. Ми не купували жодного експонату до цього музею. Зараз в колекції музею вже близько 3000 експонатів. І всі експонати виключно були передані або мешканцями міста, або його гостями. І ця робота триває. Ми ще раз запрошуємо всіх. От якщо у вас щось десь там в шухляді заховано, чи це дійсно якийсь цікавий та з історичної точки зору цікава річ, будь ласка, звертайтеся до музею, ми обов'язково приймемо цей експонат на відповідальне зберігання чи оформимо як дарунок. Ми обов'язково дарувальнику відзначимо відповіднім. Ну, буде написано, хто подарував, абсолютно так, вірно. Хто приніс в цю колекцію звичайно, експонат, звичайно. І людина не звичайно. Залишиться поза увагою. Так, я хочу сказати, що дійсно зацікавленість висока. Є дуже цікаві випадки, коли до нас звернувся, наприклад, власник дуже такої цікавої антикварної речі, піаніно початку 20-го століття, на якому є лейбл, що воно було продане в Кантадинославській крамниці Баків. Тобто дуже цікава річ, одна з там з
таких родзинок колекції музею. Так от, коли зателефонувала ця людина і сказала, от в мене є така річ. Співробітники музею кажуть, ну давайте ми там заберемо якийсь там вантажний транспорт. Він сказав, я вам все сам доставлю відповідним транспортом, будь ласка, і мені нічого не потрібно. Навіть занотовувати там десь мене, відзначати в якихось відзнаках не потрібно. Тобто дійсно ми бачимо цікавість, ми бачимо, вже міський голова особисто подарував вже досить багато речей цікавих з історичної точки зору. Цей цінні папери, там датовані 19-20 сторіччям, ваги 903 року системи БРНЖ. Є зацікавленість, і така система от працює підбору експонатів. Більше приділяється увага раритетним експонатам, чи можуть бути і сучасні цікаві? До розгляду беруться всі абсолютно експонати, які мають абсолютно різний вік, які стосуються розвитку нашого міста. От, скажімо, останній експонат, який зараховано до колекції, це марка, поштова марка з зображенням Олександра Поля, яка була днями презентована в поштамті, в нашому головному. Є, наприклад, зразок перепустки до транспорту от під час карантинних обмежень. Тобто зовсім такі сучасні експонати. Будь ласка, ще раз підкреслюю, що будь-що, що от з вашої точки зору становить цінність і повинно бути, повинно мати місце в музеї, будь ласка, несіть, і ми з великим задоволенням приймемо це. Пане Євгене, а чи є комісія, яка затверджує той чи інший експонат? Бо добре, якщо це ті речі, які справді говорять про час, про той цікавий перебіг подій, а люди можуть нести все, що завгодно. Чи є комісія, яка буде відбирати, що краще, що гірше? Дивіться, да, є команда музею, вона сформована з професійних істориків, науковців, там, професіоналів музейної справи. Безумовно, от всі 3000 експонатів виставити одноразово на експонування, мабуть, буде дуже важко. Але ж ми різні форми відпрацьовуємо, щоб мати змогу показати майже все. Тобто будуть змінюватись колекції. Наприклад, сьогодні ми розглядаємо одну, там вона може тривати місяць, так? І змінюється експозиція, і через деякий час люди зможуть подивитись вже на зовсім іншу колекцію, яка теж дуже цікава. От нас, до речі, одна з зал нашого музею, вона так і має назву «Зала там змінної експозиції», будемо так казати. І за задумом постійно змінюються ті експонати, які експонуються в цій залі. А чи плануєте ви можливо, з іншими містами якось конкурувати? Я не знаю. Чи бачите ви на прикладі інших міст, так, в Україні, такі подібні музеї, що можна було би сказати, що справді от наш музей, він цим цікавий, а той в іншому місті іншим, і якимось чином може бути обмін інформацією, може бути як конкурентний такий проєкт, і люди справді будуть тоді з більшим зацікавленням приходити саме до нас. Ну, дивіться, чесно кажучи, відверто так, аналізуючи роботу от аналогічних музеїв, є в нас музеї історії інших міст, в інших містах, то от на даний час наш музей найбільш сучасний, найбільш цікавий, найбільш обладнаний відповідними технологіями з нашої точки зору. Ми не хочемо конкурувати, ми хочемо, щоб в Дніпрі був такий музей, в який дійсно хотів прийти кожний не тільки мешканець міста, а й та людина, яка приїжджає до нас гості, там, по справах, так, або з туристичною метою. Тобто, щоб це стало таким справжнім необхідним містом для відвідання на туристичній мапі Дніпра. І тоді ми зрозуміємо, що наше місто унікальне, так? І місто унікальне, і музей унікальний. Тому от така справа. Ми не хочемо себе протиставляти іншим музеям. Ми хочемо, щоб до нашого музею обов'язково приїжджали.
Якщо ми вже отак почнемо говорити про сучасні методи показу експозиції, то хочеться зазначити, що використовуються різні методи візуалізації. Так, це може бути плазма, на якій можуть зображуватись там, не знаю, там історичні якісь події. Так, це може бути звукове насичення. Чи використовували ви щось для того, щоб справді музей отримав інше забарвлення? Безумовно, перша задача, яку поставив міський голова, коли ми планували ще створити цей музей, коли були на початку цього шляху, він сказав, тільки я не хочу, щоб це було таке, знаєте, кладовище артефактів, тобто експонати під якимись ковпаками і все, да, скляними. Тобто в цьому музеї от дійсно ми намагалися поєднати традиційні підходи та сучасні методи та засоби візуалізації, здобуття знань і таке інше. Тобто от в кожному залі є інтерактивні панелі, ну, так звані тачскрін-панелі, і кожен відвідувач може особисто там дізнатися певну інформацію стосовно історії міста за певними напрямками. Починаючи з холу музею, за допомогою доповненої реальності є можливість сфотографуватися з 3D-моделлю Олександра Поля, нашого відомого, да, земляка. Величезні проєкційні зображення фактично в кожному залі, там в залі архітектури величезне зображення, яке транслює фільм про архітектурний облік міста, величезний фільм про ті архітектурні об'єкти, які задумувались, але ж не реалізувались у місті. Цікавий дуже такий підхід – це фото, яке оживає, є в окремій залі. Тобто фото кінця 19-го, початку 20-го століття, яке починає рухатись. Да? От людина сидить, вона не починає посміхатися, такого теж ми ще не, було ще не бачили. Да? Є окремий зал, який присвячено нашій річці Дніпро, яка така є артерією такою своєрідною, головною нашого міста, і там такий інтерактивний з елементами 3D фільм транслюється «Дніпро, пороги, мости», в якому от відображається історія судноплавства, пороги, створення перших переправ, інформація щодо мостів, які зараз існують, які існували. Дуже цікаво, ще раз підкреслюю, з елементами 3D. Це з одного боку. З іншого боку, інтерактивність досягається шляхом безпосереднього контакту з експонатами. Тобто є можливість особисто спробувати, як працював касовий апарат 1913 року. Є можливість власноруч послухати платівку на патефоні, доторкнутися до цегли Катеринославської, поритися в шкільному портфелі 70-х років і таке інше. Тобто, це просто неймовірно, да. Знаєте, як мрія кожного відвідувача, бо вже стає сумно, коли заходиш до музею і стоїш там на відстані, боїшся підійти ближче, бо тобі одразу скажуть, ні-ні-ні-ні, не підходьте, не можна, все це наш тут під склом експонат, все, ніхто його не чіпає. От... Ну, там і теж виправдано, чому? Щоб цей експонат довше тримався, але ж якщо є інтерактив, то це ще більше привертає увагу і хочеться прийти і стати учасником. Так, це дуже непогана ідея, вона зараз є в багатьох країнах європейських, і якщо люди десь бували зараз, коли карантин, так, то є можливість і онлайн навіть відвідування таких музеїв, і все це можна побачити. І зараз в нашому місті є теж такий варіант. З приводу сховища, так би мовити, тих експонатів, які вже достатню кількість мають, чи є той, не знаю, там місце, склад чи що, щоб тримати це все? Ну, дивіться, ми поки що реалізували першу чергу цього музею, тобто перший поверх будівлі дому губернатора за адресою Воскресенська, 14. Але ж це триповерхова будівля.
І зараз інші експонати базуються, зберігаються на другому та третьому поверху. Їх зараз ще не настільки багато, щоб виникла така проблема їх місця зберігання. Але ж, я думаю, ми без проблем її вирішимо. Різні є зараз плани. Є плани щодо освоєння прилеглої території, там формування певних експозицій. Я думаю, що цей музей буде розвиватися стало, і ви побачите нові форми, нові експозиції, його розширення і експансію, якщо можна так сказати, по місту. Це буде дуже добре, так будемо чекати. А, пане Ігоре, і наостанок, скажіть, будь ласка, як буде працювати музей у звичному режимі, бо вже не дочекаються городяни прийти і таки ж відвідати. За планом ми орієнтувались на режим розклад роботи музеїв аналогічних по Україні, може інших країн. Тож ми плануємо, що музей буде працювати щодня, крім понеділка, з 10 до 18 години. Так, ну, звичний режим на вихідних теж. Теж, це буде звичайно, робота. Це ж можливість прийти в першу чергу саме в вихідні містяни. Так. Ну, будемо чекати. Звичайно, всім хочеться вже доторкнутися до тих експонатів. Інтерактиву теж хочеться дуже. І справді, якщо є попит на такий музей, є зацікавленість, а вона є, і зараз і молодь може приєднуватися, і старші люди. Насправді, впізнати, можливо, свою молодість, бо той портфель 70-х років теж це дуже така серйозна цікавинка. Ну і не тільки. Ви стільки всього сьогодні встигли вже розповісти про ті експонати, заінтригували. Так, а тепер ми чекаємо відкриття. Дуже дякуємо вам, пане Євгене, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякуємо вам за увагу, прощаємось і бажаємо вам гарних вихідних, нехай все буде добре. Зустрінемось вже в понеділок о 13:30. До побачення.